Минулого року рак діагностували у понад 3000 закарпатців. Але це тільки ті, які звертаються до лікарів по допомогу. Насправді хворих значно більше, адже багато людей нехтують обстеженням. Медики кажуть, рак можна вилікувати, але на ранніх стадіях. На останніх – тільки продовжити життя. Чим раніше ми виявили захворювання, тим більше шансів у людини одужати. Не, скажімо, зменшити наслідки, не продовжити життя, а саме одужати. Абсолютно виліковна і керована хвороба тільки на ранніх стадіях. Обласний онколог Андрій Русин відзначає, що якість діагностики та лікування раку значно зросли. Таким чином хворий має можливість отримати весь обсяг допомоги. Ми організували 10 ліжок хірургічних, ніби як відділення голови і шиї, і оперативні втручання, які наші краяни були вимушені їздити і здійснювати за межами області, вже повним ходом виконуються у нас. За словами Андрія Русина, наразі йдуть перемовини щодо залучення іноземних інвестицій, адже цьогоріч держава не передбачила фінансування на лікування онкозахворювань. Натомість діє обласна програма. На п'ятирічний період до 2021 року бюджет Закарпаття виділив понад 87 мільйонів гривень, з яких 50 мільйонів має піти на медикаменти для спеціального лікування.